Доброго дня. Сьогодні будемо пробувати підключати тепловентилятор вулкану. Вулкану міні 20 кВт, найменший з тепловентиляторів по потужності. Ну і один з самих популярних. Значить, маємо тут патрубок обратки, який йде зверху, і патрубок подачі, який йде знизу. Значить, ми вже його під'єднали, він вже в нас все гарно працює, але за численною просьбою наших покупців в нас пробуємо підключити, оскільки є проблеми з тим. Значить, з чим є в нас проблеми? Значить, ми під'єднали отакий от регулятор, трьошвидкісний разом з термостатом. Це є інструкція, яка йде до цього терморегулятора. Тут все описано, як відкривати, як підключати. Значить, в чому є проблема? Проблема є в оцій от схемі підключення. Вона у нас тут одна, і в паспорті до апарату вона трошки відрізняється. Значить, в першій схемі підключення якраз зображена під цифрою 7, зображений наш регулятор. Значить, ми вже тут трошки намалювали схему перемички, оскільки завжди є проблема, або апарат працює, не працює термостат, або найбільша проблема це є з термостатом. Значить, схема тут є неправильною, до речі. Тут перемичка стоїть між, як бачите, 4 і 5. В нас, по факту, перемичка стоїть між третім і п'ятим контактом. До речі, так і має бути, тільки так і підключайте. По-іншому не буде працювати коректно термостат, і апарат у вас не буде працювати правильно. Значить, що ми зробили? Тут ми зараз розглянемо підключення. Значить, це в нас йде 0. 0 йде відразу напряму на сам апарат, як бачите. От тут у нас гарненько пішов на сам апарат 0. Заземлення само собою також пішов на сам апарат. Значить, як бачите, ну а сюди зайшли на першу клему цього регулятора, зайшла фаза. Значить, маємо перемичку між третім і п'ятим контактом. І далі виходять три кабелі. Коричневий, синій, зелений. Значить, вони в нас акуратно троє заходять на шосту, сьому і восьму клему самого двигуна. Двигун у нас АЦ. Значить, він має, двигун має вбудовані три швидкості, і регулятор просто їх між собою перемикає. Тобто це не є якийсь трансформаторний регулятор обертів, це звичайний перемикач обмоток двигуна. Ну, це трошки дає і надійність самого двигуна, оскільки в разі щось станеться, одна обмотка полетить, будете мати ще дві в запасі. Такий регулятор ми рекомендуємо в випадках, коли потрібно зробити дешево і просто. Коли потрібно зробити добре, ми рекомендуємо тільки 5-ступеневий регулятор швидкості перемикання. Значить, пробуємо включати. Що ми бачимо, до речі, на самому регуляторі? Ми бачимо термостат. Як чуєте, актуальна температура включається, виключається. Маємо тут виключення нагріву і нагрів перший і другий ступень. Тут маємо включення-виключення в цілому тепловентилятору, і тут маємо перемикання швидкостей від 1 до 3. Значить, включаємо сам апарат, і, як бачите, він у нас не працює. Збільшуємо температуру. Запускається вентилятор, зменшуємо температуру, відключається. Значить, зараз у нас актуальна температура, як видно по регулятору в приміщенні 25 градусів, тому при 20 градусах апарат просто не працює. Якщо ми ставимо температуру вищу, апарат включається і буде працювати, доки приміщення не набереться необхідна температура. При досягненні температури, яка тут у нас виставляється, так? Апарат відключиться. Значить, як бачите, включаємо, це загальний центральний вимикач, він виключає наш апарат і включає, і відповідно швидкості обертів. Друга, третя. Так, включаємо на першу. До речі, нагрів, особливість яка, також такий, одна особливість цього регулятора, при виключенні
значить, режиму нагріву він працювати не буде. При першому режимі нагріву він також працювати не буде. Ну, це пов'язано з тим, що цей регулятор використовується разом з тепловими завісами Wink, тому він такий трошки універсальний і має таку особливість. Тобто має бути тільки отакі от налаштування, як ви бачите. По-іншому працювати не буде. Окей, виключаємо. Значить, повертаємось ще раз до підключення. Ми рекомендуємо підключати кабелем 4-5 жил між самим тепловентилятором і регулятором швидкості обертів. 220 ми заводимо в регулятор, в сам регулятор безпосередньо, і вже з нього до тепловентилятора ми кидаємо 5-жильний кабель. Перша жила – це 0. У вас піде до апарата, друга – це заземлення, і три кабелі – це в нас, які будуть перемикати швидкості обертів, будуть перемикати самі обмотки. Значить, схема підключення, яка є на регуляторі, не відповідає дійсності, по ній ви нічого не під'єднаєте, вас працювати не буде. Значить, схема, яка є, яка постачається разом з тепловентилятором, також не дійсна і з ним працювати не буде. Все, дякую.